подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Бюджетний тиждень. Рада має намір ухвалити кошторис. Чи бачили нардепи остаточні цифри? Зігріті, але розлючені. Жителі Сміли Черкаської області перекрили автошляхи, про що знову просять владу. Снігові аварії. Західну Україну другий день замітає. Чому водії не готові до негоди? За крок до звільнення. У Великій Британії збирають голоси для оголошення вотуму недовіри прем'єру, що розлютила депутатів. Бюджет не під ялинком. У Верховній Раді обіцяють уже цього тижня ухвалити кошторис країни на наступний рік. Проте викликаний такий поспіх не прагненням нардепів попрацювати, а дедлайном від міжнародних фінансових кредиторів. Чи готові нардепи підтримати документи, про які небезпеки говорять, про це в наступному сюжеті. Завтрашній день присвятити аграрним питанням, а на четвер – повна мобілізація. Такі заклики сьогодні лунали на Погоджувальній раді. Голови фракції не приховують. На цьому тижні головне – ухвалити зміни до податкового та бюджетного кодексів, які дадуть зелене світло для прийняття кошторису. Моя пропозиція як голови Верховної Ради полягає в тому, щоб ми бюджет розглядали цього тижня. Напевно, ні для кого не є секрет, що для України цього тижня – розгляд бюджету – це не тільки питання внутрішньополітичне. Від розгляду бюджету до 1 грудня залежить наступний транш фінансової допомоги. Утім, попри дедлайни, депутати нарікають, остаточні цифри невідомі, а політичних і соціальних зауважень у кожної фракції – цілий список. Ми не будемо голосувати за бюджет, в якому з урахуванням реальної інфляції зменшуються соціальні виплати, а виплати на силові структури, причому я не маю на увазі армію, а всіх інших правоохоронців, там поліція, прокуратура, СБУ, збільшуються. Це практично продовжується ганебна практика формування бюджетів попередніх років. Бюджет повинен бути переглянутий, повинні закрити бути всі корупційні діри, які є сьогодні в державі, починаючи від вирубки лісу і завершуючи там рейдерськими захопленнями. Позиція нашої фракції є незмінною. Повне врахування всіх витрат на українську армію, на українську оборону. Хто не годує свою армію, вибачте, годує інші армії. Друге, це повна підтримка пропозиції президента України Петра Порошенка щодо повного забезпечення такої кількості грошей на субсидії, щоб кожна сім'я, яка для якої критично підвищення тарифів, була захищена. Тема субсидій найболючіша для цього бюджету. У першому варіанті документа їх зменшили. Якщо торік ця цифра сягала 71 мільярда, то цього 55. Сьогодні понеділок, в четвер голосуватиметься вже бюджет. Ще жоден депутат його не бачив. Що там уряд приховує, відомо тільки самому уряду. Що там іде по субсидіях? Чи виправив уряд ту помилку, яка була? Цих 55 мільярдів, очевидно, недостатньо для того, щоб профінансувати всіх отримувачів субсидій. Чи виправив там уряд помилки по знищенню децентралізації? Тому що там недофінансування страшенне медичної і освітньої субвенції, а це означає зменшення зарплат лікарів і вчителів. Нікому не відомо. Нам вдалося добитися, аби від 1 мільйона 200 тисяч до 1 мільйона 900 тисяч домогосподарств, це біля 3 мільйонів громадян, додатково у цьому році отримують право на субсидії. Це ті громадяни, яких уряд фактично своєю постановою викреслив із тих, хто може на них претендувати. Комітет з питань соціальної політики вважає абсолютно правильною позицію президента України не підписувати бюджет наступного року, якщо там не буде передбачено достатній рівень фінансування субсидій для простих українських громадян. Окрім бюджетних зауважень, з вуст голів фракції лунає та сама вимога, що й минулого тижня – скасувати підвищення ціни на газ. Зростання боргів по комуналці за лише один минулий тиждень, із 6 по 13 листопада, майже 1,5 мільярда гривень. Тобто це зайвий доказ того, що люди платити за газ не можуть. Тому ми вимагаємо від уряду скасувати рішення про підвищення цін на газ, змінити наглядову раду «Нафтогазу», в якій сьогодні більшість іноземців, і вони не несуть жодної відповідальності перед українцями за свою роботу. Ми вимагаємо від уряду скасувати рішення «Нафтогазу», оскільки це державна компанія, про виплату 45 мільйонів євро премії для посадовців «Нафтогазу» і повернути ці гроші з офшорів в Україну. Собівартість видобутку українського газу українською державною компанією «Укргазвидобування»
за 9 місяців 2018 року без амортвідрахувань, я підкреслюю, без амортвідрахувань, складає $17.17 за 1000 кубічних метрів газу. Якщо нарахувати на цю собівартість $17 за 1000 кубічних метрів газу всі матеріальні витрати, оплату праці, нарахувати прибутковість 30%, нарахувати рентну плату і всі інші податки, а також транспортування до буквально комфорки, тобто до оселі людей, це буде $74.81. В гривнях це 2000 гривень, приблизно 2094 гривні 61 копійку за 1000 кубічних метрів газу. Чому газ українського видобутку продають українцям за $305.36? Тобто з 400% рентабельністю. Проект постанови, яка в тому числі віддає газ українського видобутку на потребу громадян, підписали голову 6 фракцій. Проте профільний комітет документ не розглядає. Відповідно, без його візи винести це питання в сесійну залу неможливо. Тож частині парламенту залишається добиватися виконання своїх вимог. Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер. Двоє українських армійців сьогодні поранені на Донбасі. Бойовики 10 разів обстрілювали наші позиції у половині випадків із забороненої зброї. Найгарячіше було поблизу Жолобка і Чурмалика. Напружена ситуація в районі Авдіївки. Там побувала наша військова кореспондентка Ірина Баглай. З утра працював снайпер. Вот. Ну, ближе туда, точнее, к рассвету, работал пулеметчик, їхній ПК работал. Вот, работал по ближнім позиціям, работал прицельно. Такий ранок піхотинці вважають тут мирним. Але на цій дорозі, якою командир веде нас на нульовий рубіж, кілька годин тому тишу розривали вибухи гранат. Вистріла три було десь з утра. Я йшов цією дорогою. Вот. Ну, працював гранатометчик, але він працював без ліквідатора. Олександр пояснює, ця військова хитрість дає змогу дістати далеку ціль за будинками. Якщо викрутити самоліквідатор, то есть вона вже не летить 700 метрів, вона вже летить кілометр, ну, кілометр 100 десь так. Бойовики змінили тактику. Якщо раніше вони намагалися розібрати бетонні будівлі, то тепер зосередилися на окопах. Вдень вони засипають гранатами. Ще зовсім юні, але вже досвідчені бійці за звуком можуть розрізнити, чи прицільний вогонь веде ворог, чи це провокація. Бойовики витягують армійців під постріл снайпера. Останній раз було, коли працювали з ДШК. Там тепло було видно за світ. Отработали, то есть, ну, снайпер отработал в ответ в больницу, правда, уже после того, как отошли. Та як виявилось, бойовики не лише змінили тактику, а відступили з переднього краю. Трішки назад відступили, там тепліше, напевно. Тепловізор видно, що у них на передньому краї, де раніше вони якби посувались. Взагалі на даний момент не мелькає нічого. А от другу лінію, яку вони відбудували, там, ну, видно, як вони ходять, і взагалі, що вони туди трішки переїхали. Жвавий рух ворожого транспорту піхотинці зафіксували нещодавно і на Ясинувацькій розв'язці. Бойовики просто під час бою покинули свої окопи. Вони просто бросали свої, ну, реально, спешки, і приїжджали бусики, їх забирали, вони уїжджали. У бойовиків знову втрати. Троє загиблих, четверо поранених, а Донецьком котиться нова хвиля примусової мобілізації, про що пишуть у соцмережах місцеві жителі. 20 гранат вночі сюди прилетіло. Це крайня позиція, яка дуже близько до них. І, ну, це ризиково виходить стріляти так, щось такого там мінометом, АГСом, там, тому що, ну, можна по своїм попасти. Сьогодні по той бік фронту в Російській Федерації день ракетних військ. Тож наші піхотинці припускають, насвяткувавшись, ворожі артилеристи можуть перервати тишу і вдарити з гармат. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області. Подробиці телеканал Інтер. Євросоюз найближчим часом ухвалить нові санкції через незаконні вибори на Донбасі. Це питання сьогодні обговорили міністри закордонних справ ЄС. Коли та яких заходів слід очікувати, розкаже Олена Абрамович.
Про те, що вибори на окупованих територіях Донбасу є незаконними та нелегітимними, Євросоюз заявив одразу після їх проведення. Однак, як саме на них відповісти, міністри закордонних справ країн ЄС обговорили сьогодні. Українська сторона неодноразово закликала Брюссель розширити санкції. І міністри, схоже, погодились. Принаймні, верховний представник ЄС Федеріка Могеріні запевнила, буде вжито нових заходів. Ми висловлюємо повну єдність ЄС щодо позиції, яку ми вже оголошували – невизнання так званих виборів, які були проведені 11 листопада на Донбасі, а також наше занепокоєння активністю в Азовському морі, що не лише шкодить українській економіці, а й зачіпає судна під європейськими прапорами. Ми й надалі працюємо над цими питаннями, зокрема щодо впровадження відповідних обмежувальних заходів найближчими тижнями чи днями. Яких саме санкцій очікувати, Могеріні не уточнила. Та дипломати пояснили, до чорного списку будуть додані прізвища осіб, причетних до організації псевдовиборів. Певні країни вже підготували свої пропозиції щодо таких списків. Це ті кроки, які не потребують додаткових дискусій, бо є частиною загальної політики ЄС з невизнання анексії Криму. Говорили сьогодні про те, як допомогти Україні з реформами та покращити гуманітарну ситуацію на Донбасі. Я думаю, це дуже добре, що в нас знову на порядку денному Україна. Минулого разу це питання розглядалося в березні. Переконаний, ми повинні стежити за процесами в Україні та реформами, на які так чекає населення. Останні дані про страждання мирного населення вздовж лінії розмежування свідчать, що нам потрібно поговорити з Україною про те, чим можна їм зарадити. Важливо також не допустити, щоб цей конфлікт перетворився на заморожений, про який ми потім просто забудемо. Більше українських питань Рада ЄС обговорить уже через місяць. 17 грудня у Брюсселі відбудеться Рада асоціації Україна-ЄС на урядовому рівні. І, можливо, саме тоді буде оголошено про нові імена в санкційних списках. Із Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Оцінка 5. Дональд Трамп дав велике інтерв'ю каналу Fox News, в якому оцінив свою роботу на посаді президента і розкрив секрети, як керує країною. Паралельно спростовує тривожні чутки про розкол у Білому домі, які поширює преса. Головні меседжі Трампа знає Дмитро Онопченко. Розмова тривала більше години, і за цей час Трамп встиг розповісти багато. Як оцінює свою роботу на посаді президента? Гадаю, я добре працюю. Я б поставив собі... Слухайте, я терпіти не можу це, але я це зроблю. Я б поставив собі 5 з плюсом. Досить? Можу поставити ще більше? І чому саме така оцінка? Мовляв, якби не він, США вже воювали би із Північною Кореєю. Ми впритул наблизилися до війни. Коли я отримав свій пост, президент Обама, а ми прямо в тих двох кріслах сиділи, розмовляли. Сказав, що це безсумнівно найбільша проблема країни. І думаю, я відшукав рішення. Влаштувавши знімальній групі екскурсію овальним кабінетом, Трамп зізнався, яким саме чином ухвалює важливі рішення. У мене є надзвичайно талановиті люди. Я говорю з ними, а потім даю їм посперечатися один з одним. Мені це насправді подобається. Вони сперечаються, а я вирішую. Відповідаючи на дуже болюче для нього питання про кадрові перестановки в команді, Трамп акуратно натякнув, дійсно, найближчим часом позбудеться кількох ключових персон у Білому домі. Зокрема, швидше за все, попрощається із главою апарату своєї адміністрації Джоном Келлі і деякими міністрами. Є 3-4, можливо, 5 посад, про які я думаю. А може 2. Справа потребує гнучкості. А ось питання про взаємини з людиною номер 2 в команді, віце-президентом Пенсом, ведучий поставити посоромився. Адже преса повідомляє, що між Трампом і мовчазним і завжди безконфліктним віце-президентом Пенсом зараз чорна кішка пробігла. «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на численні джерела в адміністрації президента пише, що останніми тижнями всі, хто заходить до нього в кабінет, Трамп начебто запитує, чи не сумніваються вони в лояльності Пенса. І хоча про відставку поки що не йдеться, атмосфера напружена. І хоча Трамп усе спростовує, журналісти впевнені, немає диму без вогню, щось-то відбувається. А це означає, окрім усіх викликів, які є зараз у президента Трампа, існує ще один – спробувати остаточно не розгубити всіх тих, з ким 2 роки тому він прийшов до влади. Адже ще через 2 роки – нові вибори. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Регламентний комітет Верховної Ради погодив подання ГПУ щодо зняття депутатської недоторканності зі Станіслава Березкіна, нардепа з групи «Воля народу». Березкіна звинувачують за 4 статтями Кримінального кодексу. ГПУ підозрює, що народний обранець вкрав 20 мільйонів доларів кредиту в Ощадбанку. Юрій Луценко, який був присутній на засіданні комітету, також просив дозволу на затримання і арешт Березкіна. Проте нардепи цю частину подання відхилили як недостатньо мотивовано. Чи залишиться Березкін з імунітетом, тепер залежить від голосування в сесійній залі. Ми в цілому задоволені рішенням комітету, бо він визнав підстави для внесення подання про скасування депутатської недоторканності із народного депутата пана Березкіна. В той же час комітет не підтримав його затримання та арешт, посилаючись на ряд рішень Європейського суду. В цілому моя позиція збігається з позицією комітету. Лікування під обстрілами. Медики прифронтового Світлодарська допомагають своїм пацієнтам у непростих умовах. До того ж, місцева лікарня – перше місце за лінією фронту, куди привозять поранених із передової. Як війна позначилася на роботі медичного закладу, бачив Ігор Левенок. У нас одна больниця обслуживает население у нас около 11 тысяч, из них 3,5 тисячі детей. Це лікарня прифронтового Світлодарська, збудована на початку 60-х ще за Хрущова. Порепані стіни, потрухлі дерев'яні вікна. За весь час свого існування ця споруда не бачила капітального ремонту. А тут до усіх негараздів ще й додалася війна. Лінія фронту за 1,5 десятка кілометрів. Неподалік окуповане Дебальцеве. Ворожі снаряди сюди долітають. За час бойових дій є втрати серед медиків. Інфекційне відділення Світлодарської лікарні нині має ось такий вигляд. Це наслідок прямого влучання артилерійського снаряду. Це сталося під час дебальцівських подій взимку 15-го року. Тоді тут загинула медична сестра. Ось це з криші. А це дебальцівські подарки. Тепер тут спокійніше. Та коли неподалік працює артилерія, лікарі й пацієнти це добряче відчувають. Стареньку будівлю просто колотить, а нерідко так, що аж шибки вилітають. Все потріскалось, стіни прийшли в негодність. Це теж, звісно, ремонт капітальний, у нас кричащий питання. При лихій годині та не без добра. Медики кажуть, попри війну, за останні 2 роки відремонтували систему опалення. Належним чином облаштовуються палати стаціонару. Завдяки бюджетному фінансуванню й допомозі неурядових донорів у лікарні з'явилося сучасне обладнання. Це 2 нових електрокардіографи, це дефібрилятори, це 2 нових монітори, це 13 функціональних кроваті, це реанімаційний столик, це... Масса расходных материалов, то есть за последние 2 года обеспеченность Светлодарской городской больницы, такого у нас никогда не было. А ще спосеред усіх благодійників лікарі відзначають Міжнародний комітет Червоного Хреста. Якщо брати весь фонд фінансування, то, мабуть, 40% гуманітарної допомоги покривають. Більшу частину і медикаментозних ізділів, і медикаментозних препаратів, і просто медоборудування. Це все було предоставлено Красним Хрестом. Стаціонар лікарні розрахований на 100 пацієнтів. У штаті понад 2 сотні медпрацівників, більшість із яких не стали переселенцями, повернулися. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, подробиці, телеканал «Інтер». Про ефективність медреформи відверто розповіли в одній із районних лікарень Київської області. Які зміни вже відчули на собі медики та пацієнти, знає Юлія Жешко. Медичні заклади мають стати автономними та все зароблене інвестувати на свої потреби. При цьому держава фінансуватиме кожного пацієнта, а оплата медикам зросте мало не в 10 разів. Такі заяви роблять в Мінохорони здоров'я. Та яка ситуація насправді, розповідають в районній поліклініці міста Боярка, що на Київщині. В очікуванні заробітної плати нової, підписання дітей. Правильно, у вас скільки зарплати? Чистими. 2900. Це чистими 100 доларів. В рамках виїзного засідання Комітету з питань соцполітики побачити медичні реалії приїхали нардепи Сергій Каплін та Наталія Королевська. Їм медики зізнались, із такими заробітками на платіжки за комуналку чекають із острахом. Не додає впевненості і ситуація з кількістю медперсоналу. Населення у нас, якщо рахувати без вишневого, 147 тисяч 585.
а лікарів виходить 59. Тобто у нас є недостача лікарських кадрів. Тобто більше ніж 2,5 тисячі пацієнтів має обслуговувати лише один лікар. Проте це лише верхівка айсберга. Адже держава може зовсім припинити фінансування медцентрів. З 1 января 2019 року прекращається бюджетна субвенція тим, хто не успів оформити ліцензії і підписати договори зі службою здоров'я. А таких у нас більше 60% лічебних учреждень в країні. Для прикладу, тільки в цьому районі не оформили договори більше 30 медзакладів. І хоча в дирекції поліклініки сподіваються, що всі встигнуть, усвідомлюють, залишається трохи більше місяця. А от нардепи впевнені, аби не довести медицину до повної ліквідації, у першу чергу повинен діяти уряд. Наше требування однозначно в відставку Супрун, сьогодні продліть терміни і продліть субвенцію на 2019 рік для учреждень здравоохранення, увеличити з бюджету фінансування медицини мінімум в 2 рази. Адже все, чим можуть похвалитися медзаклади, лише інтернет та декілька одиниць комп'ютерної техніки. Хоча й це заслуга не міністерства, а місцевої влади. Мені здається, що потрібно чиновників змусити повернутися обличчям до проблем медичної реформи і тих викликів, які сьогодні ми маємо. Для цього ми внесли законопроект, який передбачає заборону лікування чиновників за кордоном і в приватних клініках. Уявіть собі, сімейний лікар вищої категорії отримує 4 тисячі гривень. Що ми отримуємо в результаті? Всі вони поїдуть працювати в Польщу. Хто старший, якийсь час попрацює, піде на пенсію. У нас не буде охорони здоров'я. Охорона здоров'я – це навіть не обладнання, не комп'ютера, не реєстратура і так далі. Це передусім зарплата лікарів, це передусім умови, в яких вони працюють. Питання ефективності медреформи та відсторонення від посади ВО міністра Супрун вже найближчим часом порушать у парламентському комітеті з питань соцполітики. Юлія Жешко, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер». Через відсутність опалення в одному з районів Києва мешканці перекрили дорогу. Інцидент стався на вулиці Зоологічній. Замість тепла містяни отримали квитанцію на оплату неіснуючої послуги. Тож близько 30 людей кілька годин ходили по пішохідному переходу. Обурені водії спричинили бійку з учасниками акції протесту. Комунальники пообіцяли увімкнути опалення найближчим часом, після чого акція завершилась. Загартування холодом. Третій рік понад 100 сімей однієї зі столичних багатоповерхівок мерзнуть у квартирах через аварійну котельню. Куди не зверталися? Марно. Черговий опалювальний сезон зустріли з холодними батареями. Анастасія Старовойт продовжить. На вулиці 1 градус тепла, а в квартирах цього будинку немає й 10. Батарея по сей день холодна. В кімнаті 8 градусів. Не можу привезти навіть животне, щоб жило. Вазони вже пропадають. У родинах з маленькими дітьми підігрівають лише одну кімнату в квартирі. Та із цим, звичайно, обігрівач не справляється. У нас батарея постійно холодна. Так вимушені ходити в теплому одязі, постійно носки теплі, колготи, майки, кофти. Іноді вже доходить до жилеток мехових. Спимо теж в теплих піжамах, під ковдрами. Тепла в будинку немає, а от рахунки надходять справно. Ось стільки це в мене приходить за кожен місяць. 3299 гривень. Це ми стільки платимо за опалення, але це ще без того підвищення, яке зараз обіцяють. Тому я думаю, що це буде близько 4,5 тисяч. Через користування обігрівачами за електроенергію теж доводиться платити чимало. 1540 гривень за електроенергію, тому що нам потрібно було якось грітися. Мешканці розповідають, проблема з опаленням через аварійний котел. Підтверджують це і в ЖЕКу, але руками розводять, мовляв, їм і самим тяжко утримувати цей будинок. Дахова котельня, яка розміщена на технічному, вище технічного поверху, вона, будемо сказати, не виконує своїх функціональних обов'язків. За останній тиждень котельня зупинялася з різних причин 3-4 рази. І комунальники, і самі мешканці вважають, розв'язати проблему можна, під'єднавшись до окремої квартальної котельні. У ЖЕКу кажуть, рішення за «Київтеплоенерго», але там сенсу в цьому не бачать. Запуск теплоносителя был произведен. На сегодняшний день котельная работает в параметрах, замечаний нету. Есть жалобы от жильцов, да, но
Эти жалобы обусловлены тем, что стояки по этим домам, скорее всего, завоздушены или, возможно, забиты. То есть данными стояками занимается балансодержатель дома. Но на сьогоднішній день это ЖЕК. Люди благають, щоб їх нарешті почули, інакше погрожують перекрити проїжджу частину і стояти до останнього. Кажуть, до холоду їм не звикати. Анастасія Старовойт, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Сміла знову мітингує. Потеплішало в домівках лише після термінової наради у столиці за участі президента. Втім, договори між смілянською владою і «Нафтогазом» досі не підписані. Про ультиматуми зігрітих, але обурених смілян у наступному сюжеті. Уже два дні, як у квартирах жителів Сміли, нарешті потеплішало. Але дороги в місті знову перекриті. Скільки стоятимуть, люди не вирішили. Аби було хоч де трохи зігрітися, поряд із трасою активісти встановлюють намет. Причина обурення не нова. «Нафтогаз з владою вимагають, щоб наша смілянська місцева влада взяла борги на місто. Мешканці категорично проти. Шини, прапори і навіть гарячі пиріжки. Міський голова революційні настрої людей підтримує. «Взяли нас в полон, і ми ще за це повинні заплатити вам. То це верх цинізму вже тоді. Вибачте, але цього не буде. На коліна Сміла більше не стане. Заявляю всім, передайте, будь ласка, всій Україні». Опалювальний сезон в Україні розпочався місяць тому, але не у Смілі. Холодні батареї в квартирах, школи на вимушених канікулах, закутані діти в садочках, скасовані операції в лікарні. Усе через борги приватної компанії «Сміла Енергоінвест», яка опалювала місто з 2010-го. Люди справно платили за її послуги, але з «Нафтогазом» компанія не розрахувалася і завинила майже 86 мільйонів гривень. Навесні місцеві чиновники розірвали договіри з приватниками, але борги «Нафтогаз» тепер намагається повісити на місто. Проти власника «Енергоінвесту» відкрито кілька кримінальних проваджень за зрив опалювального сезону у Смілі та привласнення державних коштів. Але судів він постійно уникає. Сьогоднішнє засідання не стало винятком. «Перенести в зв'язку із тим, що він буде перебувати в відрядженні в місті Маріуполь Донецької області». Відстоювати своє право на тепло та справедливість люди планують до останнього. «Одного добиваємося, щоб «Енергоінвест» таки ж по справедливості засудили. Є прізвище, є люди, які ці гроші крали. Чому судочинство повинно доказати? Прізвища повинні бути. Доказати, і вони повинні платити, а не ми. Зібратися знову суд має 3 грудня. Даніл Снісар, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Опалювальний сезон не для всіх. Без тепла в Україні досі залишаються 12 міст. «Нафтогаз» відмовляється поставляти газ до повної оплати заборгованості. Більше подробиць у наступному матеріалі. Розпочати опалювальний сезон не можуть у 12 містах кількох областей. Головна причина – відсутності лімітів на блакитне паливо, мільйонні заборгованості комунальних підприємств на місцях перед «Нафтогазом». Критична ситуація в Донецькій і Дніпропетровській областях. Донецьк теплокомуненерго та Криворізька теплоцентраль заборгували газовому монополісту загалом понад мільярд гривень. На Донеччині комунальники все-таки почали опалювальний сезон, попри відсутність лімітів. Найкраща ситуація в Херсоні. Там і досі не подали тепло до 200 багатоквартирних будинків. Загальний борг міста понад 350 мільйонів гривень. Холодними залишаються батареї і в оселях жителів Сєвєродонецька. Аби розпочати опалювальний сезон, місцева ТЕС має сплатити на «Нафтогазу» 450 мільйонів. Через борги замерзає Кропивницький, опалювальна криза дісталася й Одещини. Напередодні акцію протесту там влаштували жителі села Крижанівка через відсутність тепла у 200 квартирах. Аналогічна ситуація в Первомайську, Фастовій, Шепетівці. НАК «Нафтогаз» погрожує залишити взимку жителів цих міст без опалення, якщо місцеві комунальники не закриють свої борги повністю або ж не укладуть з НАКом додаткові договори про реструктуризацію на своїх умовах. Зима дедалі ближче. По всій Україні помітно холодніше, а західні області вже 2 доби засипає снігом. На дорогах стрімко зросла кількість ДТП. Які ще проблеми принесла із собою негода? Про це далі в сюжеті. На Прикарпатті снігопади не вщухають уже другий день. Водії масово кинулися замінювати шини на автівках. 40 машин, 30. Багато. По двоє у зміні. Від ранку до ранку. Машини, людей, вони стоять, що чекають очереди свої.
Через негоду на дорогах області побільшало аварій. Біля міста Тисмениця не розминулися два легковики та рейсовий автобус. Одна людина загинула. Серед постраждалих – маленька дитина. Патрульні закликають водіїв бути максимально уважними за кермом. Рекомендуємо водіям особливо бути уважними під час руху по мостах і естакадах, оскільки навіть при нульовій температурі збільшується ризик підмерзання дороги саме через те, що є неподалік вода. Засипає й Буковину. Попри попередження синоптиків, багато водіїв виявилися неготовими до негоди. На сьогодні на трасах області з десяток аварій і численні затори. Дорога на Хатин. Раз машинка. І два. А цю іномарку знесло на прямій дорозі. Водій не впорався з керуванням і з'їхав кювет. Якщо зараз не вийде мене просто легковою машиною вибрати, я буду дзвонити. Витягувати автівку з кювету довелося патрульним. Екіпажі цілодобово чергують на всіх міжнародних трасах. Є різні автомобілі, різні габарити. Ми, якщо можемо, тим допомагаємо. Витягуємо, викопуємо. В готовності введено в бойовий розрахунок 4 автомобілі, як пристосовані, як снігоочисні. В тому числі тяжкий автомобіль на базі БАТа. Крім того, у нас у розрахунку 4 тягачі. Синоптики попереджають, на заході найближчими днями сніжитиме, а температура знизиться до мінус 10. Жанна Дучак, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, Зиновій Автонас, подробиці телеканал Інтер. У селі Червоне на Закарпатті діти вчаться у колишніх конюшнях. У навчальному закладі ані їдальні, ані вбиральні. Дах тече, стеля обвалюється. Чому зупинилося будівництво нової школи, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Учні Червонівської школи майже звикли навчатися без світла. Щойно починається дощ, класи знеструмлюють, бояться замикання. У проблемних місцях розставляють відра. Аж два маємо, так ставимо, і туди в нас... Капає. Не капає, а тече прямо. У нас прямо капає, прямо з вуст. А у сусідньому класі нещодавно відколовся великий шмат стелі. На щастя, нікого не притиснуло. Було. Потолок там приблизно квадратний метр. На Косово, бо всі були на перерві. То зразу відремонтували. Директорка школи розповідає, нинішньому приміщенню навчального закладу більше як 120 років, а колись тут були стайні. Приміщення чеської панської конюшні. От до тих пір іде старе приміщення. Далі ця частинка добудована приблизно у 85-му році. Штукатурка обсипається, дах тече, на стінах великі тріщини, вікна старі, взимку з них сильно димає, тож доводиться заклеювати клейонкою. А вбиральні взагалі на вулиці, там же і рукомийники. На обід дітей возить автобус у сусіднє село за 6 кілометрів. Уроки фізкультури проводять лише на вулиці, адже спортзалу у закладі немає. Коли зима приходить, сніг, ми все чистимо, пісок носимо, вбираємо, щоб хоч якось займатися. У всіх школах зараз йде ремонт, і в нас бачите, які ремонти. У школі понад 150 учнів. Батьки возять їх сюди із кількох сусідніх сіл. От діти венгерські хочуть до нас іти вчитися, хочуть вивчати українську мову. А де? Класи такі зараз 3 на 3. Новий заклад почали будувати 2011-го, але нині зведений перший поверх будівлі вже проростає чагарниками. У 2014-му держава припинила фінансування. Щоб завершити роботи, потрібно 52 мільйони гривень, кажуть у сільраді. А їхній щорічний бюджет – лише 200 тисяч. Ці ланки, ці гілки влади знають про це. Там передбачено дуже багато чинників, які мають впливати на виділення коштів. Ми це все готуємо, однак не беруться до розгляду ці об'єкти. Цього року місцеві чиновники відкоригували проект. За новим планом у будівлі мають розміститися школа, садочок і сільрада. Проте чи зможуть втілити його у життя і коли саме, наразі невідомо. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. Чи подорожчають в Україні соціальні ліки? Верховний суд завтра має розглянути скандальну справу щодо Курмалолу. Нагадаю, вже багато років один із виробників намагається привласнити собі право на виробництво цього препарату. Як це вплине на ціни і які ще медикаменти можуть здорожчати? Дивіться далі. Дешевий Курмалол вже скоро може стати дорогим дефіцитом. Ще з радянських часів відомий багатьом в пострадянських країнах медикамент виробляють десятки заводів. Утім, один з українських виробників вирішив заявити про своє ексклюзивне право на препарат. Юристи кажуть, це незаконно. Курмалол
само название. И препарат, которым идентифицировали, и препарат, на котором наносился этот знак, были придуманы, произведены в Советском Союзе за государственные деньги, по государственному заказу, в условиях отсутствия рынка и конкуренции, в условиях плановой экономики, где интеллектуальной собственности как таковой не существовало. Нельзя говорить о том, что этот знак и его репутацию можно было приватизировать вместе с предприятием, с государственным предприятием, которое сейчас называется «Фармак». Заборонити іншим компаніям виробляти корвалол завод намагається вже більше 10 років. Однак усі суди виробник програв. Привід для чергової судової суперечки тепер дали у Міністерстві економічного розвитку. Там визнали препарат корвалол корвалолом добре відомим товарним знаком. А це дало виробнику право знову звернутися до суду. У компанії кажуть, начебто покупці не зможуть відрізнити між собою препарати різних заводів. Утім, судовий експерт, яка приймала участь у попередніх процесах, каже, це неправда, назви різні. Досліджуємо об'єкти, мають различия по фонетичним і графічним признакам. Основной функцией знака, согласно закону, да, является возможность отличать товары одного производителя от товаров другого производителя. В результате исследования был сделан вывод, что исследуемые знаки не схожи между собой настолько, что они могут быть спутаны. Подібні спроби привласнити собі старі радянські препарати загрожують монополізацією фармацевтичного ринку, вважають експерти. А це означає, що стрибнути в ціні може не лише корвалол, а й інші ще радянські бренди, наприклад, нафтізін, валідол і багато противірусних препаратів. Ціна зросте саме на цей препарат. Монополізм – це зниження якості, збільшення ціни і відповідно надання передумов для корупції. На вільному ринку абсолютно всі держави намагаються уникнути монополізму, і для цього діє антимонопольне законодавство. Як саме зростуть ціни, економісти ще рахують. Наголошують, саме завдяки конкуренції препарат досі залишився недорогим. Вже завтра цю гучну справу, по суті, має розглянути Верховний суд. Там вирішать, чи мали право в Міністерстві економічного розвитку давати привід для монополізації ринку. Чи стануть служителі Феміди на сторону українців, чи на бік компанії-монополіста і сприятимуть черговому стрибку цін на ліки. Про це можемо дізнатися вже завтра. Однак юристи не виключають, процес можуть спробувати затягнути. Костянтин Рєдін, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». Скасувати своє рішення вимагали від суддів активісти в Черкасах. У п'ятницю служителі Феміди відпустили під заставу обвинувачених у вбивстві журналіста Василя Сергієнка. Засідання завершилося сутичкою між активістами та правоохоронцями. Чого добилися сьогодні, знає Станіслав Кухарчук. Ранок для черкаських суддів почався з акції протесту. Десятки людей прийшли з вимогою скасувати рішення Соснівського суду, за яким дозволили вийти під заставу двом із шести обвинувачених в організації та жорстокому вбивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Загальна сума застави – майже 3 мільйони гривень. З такими тяжкими статтями ще жодного разу під заставу не випускали. Вони знають, що вбивство замовне, замовник на волі, замовник – заможна людина. Так? Це кишенькові гроші. Оці 100 тисяч доларів, які треба внести заставу. Підсудних шестеро у квітні 2014 року вони викрили Василя Сергієнка, катували його і зрештою вбили. У п'ятницю ухвалу Соснівського суду активісти зустріли бунтом просто в залі. Наслідки не прибрали і досі. Сталася сутичка, да, поліція почала активістів тіснити і через це огорожа впала. Якби робили навмисно, то я думаю, не тільки б огорожа була поломана. Сьогодні одночасно з акцією протесту адміністрація суду вийшла на брифінг. Про скандальну ухвалу ані слова. Йдеться лише про зламані меблі. Ми зібрали сьогодні цю прес-конференцію, щоб не обсуждати справжнє. Ми не здійснюємо правосуддя у вас. У державних службовців. Тоді народ має право на своє правосуддя. Трохи згодом активісти спіймали голову колегії суддів. Втекти Сергієві Пироженку не вдалося. Завтра в 14 ми читаємо повний текст. І плюс до того, що ми будемо... Я ж вам сказав, що я це все скажу завтра і завтра прочитаю. Тому що не можу ще. Тому. Тому це буде завтра. Незаконним рішення Феміди вважають і в прокуратурі. І хоч ухвала оскарженню не підлягає, сторона обвинувачення все ж подала апеляцію. Коли в даних випадках
ухвала не відповідна, не відповідає вимогам закону, і апеляційний суд приймає до розгляду такі апеляції. Тобто судова практика є, ми чекаємо від апеляційного суду відповідної реакції. Чи розглядатиме суд апеляцію прокуратури, наразі невідомо. А от обвинувачені Мельник та Горбенко вже завтра можуть вийти на волю, якщо після повного проголошення ухвали за них внесуть заставу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Угорщина не проти участі української сторони в засіданні міністрів Північно-Атлантичного альянсу, але й надалі блокуватиме проведення засідань комісії Україна-НАТО. Таку заяву під час саміту в Брюсселі зробив очільник зовнішньополітичного відомства Петер Сіярто. Будапешт не задоволений тим, що Київ досі не змінив мовну статтю в освітньому законі і обіцяє протистояти євроатлантичній інтеграції України. За правих популістів у Німеччині взялися правоохоронці. Прокуратура міста Констанц направила до Бундестагу запит на розслідування проти лідера партії «Альтернатива для Німеччини». Її підозрюють у нелегальному фінансуванні політсили. Всі деталі розкаже Тетяна Логунова. Цей гучний скандал розпочався із розслідування німецьких журналістів. Вони першими повідомили про підозрілі пожертви, що надходили на проведення передвиборної кампанії одного з лідерів «Альтернативи для Німеччини» Аліс Вайдель. Гроші незадовго до останніх парламентських виборів переказував фармацевтичний концерн із Швейцарії. Його представники надали для підтримання німецьких правих популістів чималу суму – 130 тисяч євро. І вочевидь, аби не привертати зайвої уваги, розбили її на десятки дрібних траншів. Великі пожертви німецькі праві популісти отримували не лише зі Швейцарії. Після публікації розслідування представники партії визнали, гроші переказували із Нідерландів. Так само на передвиборну кампанію Аліс Вайдель. 150 тисяч євро не пошкодував фонд під назвою «Європейська ідентичність». Фінансувати партію за рахунок внесків з-за кордону в Німеччині заборонено, особливо, якщо кошти надходять з країн, що не є членами Євросоюзу. Про такі пожертви партія повинна негайно повідомляти відповідні органи. Альтернатива для Німеччини повинна була негайно після надходження грошей повідомити про пожертви керівництву Бундестагу і одразу повернути кошти відправникам. Цього не було зроблено. Прихильникам із Швейцарії, Нідерландів праві популісти гроші повернули, але тільки через кілька місяців. Жодної проблеми в затримці Аліс Вайдель не вбачає. І сама звинувачує журналістів у брудній кампанії. Я рішуче відкидаю всі звинувачення на свою адресу. Це атака спрямована на мою політичну і особисту дискредитацію. І я задію всі механізми, аби врегулювати цю ситуацію. Особисто Вайдель загрожує розслідування, яке має намір почати прокуратура міста Констанц. Її партія ризикує постраждати матеріально. Правих популістів можуть оштрафувати на 400 тисяч євро. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Рада ЄС погодила проект угоди про вихід Великої Британії з Євросоюзу. 27 міністрів закордонних справ схвалили документ на зустрічі у Брюсселі. Фінальну версію Лондон затвердив минулого тижня після п'ятигодинного закритого засідання Кабміну. Документ передбачає, що перехідний період триватиме ще 2 роки, а вирішення питання про кордон з Ірландією переноситься на пізніший термін. Брекзит коштуватиме королівству 39 мільярдів фунтів. У ЄС угоду називають справедливою та збалансованою. Настав вирішальний момент у цьому процесі. Ніхто не повинен забувати про прогрес, якого ми досягли в Брюсселі і Лондоні. Я радий, що міністри сьогодні підтримали загальний пакет документів, зокрема угоду про Брекзит. Нам зі свого боку ще потрібно визначити внутрішні процедури в ЄС для продовження перехідного періоду. Через ухвалену сьогодні угоду про Брекзит Велика Британія вже найближчими днями може залишитися без прем'єр-міністра. Доля Терези Мей висить на волосині. Депутати збирають голоси для оголошення вотуму недовіри прем'єру. Докладніше про цю процедуру Світлана Чернецька з Лондона. Цей будинок на Даунінг-стріт-10 скоро може мати нового квартиранта. Нинішній мешканці Терезі Мей загрожує відставка з посади прем'єра. У такому разі їй доведеться пакувати речі та виселятися. Депутатам не подобається текст її угоди щодо умов Брекзиту.
Якщо аналізувати угоду, то може здатися, що одна сторона пішла на більший компроміс, ніж інша. І це можна сказати про обидві сторони. Але, звісно, є депутати, які вважають, що Тереза Мей зрадила британські інтереси в переговорах і пішла на більший компроміс. До парламенту й далі надходять листи про недовіру до прем'єра. Їх пишуть соратники Мей із консервативної партії. 25 депутатів зізналися, що теж надсилали такі послання. Але листів може бути й більше. Коли зберуть 48, прем'єрці загрожує вотум недовіри. Це буде таємне голосування. Ви знаєте, зміна прем'єра не зробить переговори з Брюсселем легшими. Навпаки, буде ще більше невизначеності. Є ризик, що це затримає і переговори, і зрештою Брекзит. Якщо голосування щодо вотуму недовіри таки відбудеться і прем'єр програє, консерватори оберуть нового лідера, і Мей не матиме права висувати своєї кандидатури. Проте, якщо вона отримає більшість голосів на свою підтримку, то залишиться прем'єром і отримає імунітет на один рік. Я вважаю, що прем'єр діє правильно, і важливо, аби люди якнайбільше підтримували її, щоб вона уклала угоду, яка буде найкращою для Британії. Сама Тереза Мей йти у відставку не збирається, навіть не зважаючи на такий тиск соратників. Вже в неділю лідери європейських країн мають зібратися в Брюсселі, щоб затвердити угоду про розлучення. І, звісно, слабка домашня позиція Терези Мей не сприятиме її авторитету на європейській арені. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Що занапастило керівника знаменитого автоконцерну та чи допоможе бетон очистити забруднене повітря? Про це та інше в нашому огляді. У Японії за шахрайство затримали керівника альянсу Renault-Nissan-Mitsubishi. Карлоса Гона звинувачують у тому, що він руками не декларував свої премії, цінні папери, а також використовував активи компанії в особистих цілях. До махінацій був причетний ще один топ-менеджер Nissan Грег Келлі. У концерні вже повідомили, підозрюваних в оборудках керівників звільнять. Потужний шторм налетів на Канарські острови. Свідки зафільмували, як гігантські хвилі зруйнували балкони 4 поверхів прибережного готелю. Туристів вчасно евакуювали, тож минулося без жертв. Стихія також завдала збитків набережній, затопивши вулиці, змиваючи все на своєму шляху. Екобетон проти забруднення повітря. Ноу-хау використали у Варшаві. Тротуари обабіч однієї зі жвавих вулиць виклали плитами з особливого цементу. Він здатний розщеплювати небезпечні компоненти діоксид азоту, газ, що викидають у повітря автомобілі. За словами жителів, і справді тепер у цьому районі дихається легше. Лабораторні ж дослідження показали, шкідливих випарів поменшало на третину. А в Єгипті ентузіасти влаштовують змагання з американського рестлінгу. На них усе як по телевізору. Таємничий морок над рингом, войовничий макіяж у спортсменів, шалений запал та захват глядачів. Та от тренуються фанати цього виду боротьби у менш романтичній атмосфері. На саморобних рингах, просто на вулиці серед нетрів. На волю з Божим благословінням. На Балі індуїстський священник освятив довічно засуджену за контрабанду героїну. Жінку ув'язнили у 2005-му у межах гучної справи міжнародного наркосиндикату, але за добру поведінку вирішили відпустити. Священник, який провів церемонію, впевнений, вона допоможе жінці жити сумлінно і надасть їй захисту матінки природи. Новинка для шанувальників зимових розваг. Дивовижне обладнання для швидкісного спуску із засніжених гір розробили в Чехії. По суті, це такі собі капці, що їздять як лижі. І навіть дозволяють виконувати певні трюки під час руху. Головна ж перевага проти традиційного спорядження – капці-лижі компактні й легкі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі!